Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Ви потрапили у студію спеціального проєкту телеканалу «Інтер. Мир і війна». Я Олексій Фадієв і разом із моїм напарником Романом Бочкалою, ось він, і нашими гостями студії ми продовжуємо обговорювати бюджет 2021. Куди ми йдемо і на що будемо витрачати гроші, а головне, де ми їх візьмемо. І перед закінченням другого блоку нашої розмови ми провели невеличке онлайн-голосування, і ми не встигли тут в студії підрахувати голоси, але апаратна, тобто наша редактура, встигла це зробити, і результат такий. Понад половина наших сьогоднішніх учасників, які на зв'язку онлайн, висловилися за те, що бюджет 2021 не схожий на кінець епохи бідності. Що ж, давайте говорити далі, тим більше, що ми ще не встигли розглянути дуже важливу частину, яка формує наш бюджет України – це аграрний сектор. І я пропоную продовжити цю дискусію з Одещини. Цьогоріч всі в курсі, що південь України атакувала не лише коронавірусна інфекція, а й сильніша посуха за останні роки. Багато фермерів втратили майже 100% врожаю, дійшло навіть до самогубств, люди втратили все. І зараз наша знімальна група знаходиться у Фурманівському районі Кілійського району Одеської області. І з нами на зв'язку пан Дмитро, це фермер. У нього працює майже 100 людей, тобто ця людина, вона відповідає не лише за себе, а й за родини всіх тих людей, які стоять зараз з ним. Пане Дмитре, вітаю вас, дякую, що доєдналися до цієї дискусії. Як ви зараз нас чуєте? Добрий вечір, нормально слышу. Скажіть, будь ласка, чи вдалося врятувати хоча б якусь частину врожаю? Я скажу откровенно, на юге Одеской области полностью практически все культуры погибли. Озимые погибли 100%, почти практически не было уборки, а была зачистка полей. Потом также и яровые культуры не уродили. Мы практически убрали частично кукурузу, и получили урожай 390 килограмм с гектара. И вот буквально вчера закончили убирать 74 гектара подсолнечника и получили по 390 килограмм, это грязного. То есть практически в этом году полностью все культуры не дали урожая. Чи вдасться вам розрахуватися з пайовиками, з тими людьми, які, власне, теж на щось очікують? В том-то и дело, что, конечно, в этом году очень большое горе получилось у нас. За нами стоят люди, за нами стоят пайщики. Вот в нашем хозяйстве работают от 80 до 100 человек в зависимости от сезона. И считайте, на сегодняшний день, в связи с тем, что мы ничего на поле не получили, то есть нам нечего продавать, мы не можем ничего закупать, мы не можем ничего ремонтировать, мы не можем ничего строить. У нас нет работы на таку, на других производственных участках, у нас нет работы Пане для Дмитре, стройбригады. Мы почули, что вы не отримали жодної компенсации. А скажіть, будь ласка, от конкретно, яка потрібна допомога? Бо ця допомога зараз потрібна не тільки вам, а й всім тим аграріям, які опинилися в скруті. Що саме зараз потрібно від держави? Ми не раз обращались к государственным органам, ко всем с просьбой как-нибудь решить с компенсацией потерь, которые мы получили. К нам в регион выезжал Тарас Высоцкий, он обещал, по крайней мере, кругом в Фейсбуке было озвучено о компенсации от 4,5 до 5 тысяч гривен. Этой компенсации никто не дал, и я так понял, не собирается давать. Да, это с одного гектара, но этой компенсации никто не дал, и мне кажется, никто и не собирался давать. Тарас Высоцкий был Дмитре, в нашем регионе, Тарас Высоцкий, нагадаю, заступник цифру, министра экономики, відповідальний за АПК, він вас зараз чує, зараз пане Дмитре, тому, будь ласка, прокоментуйте.
Дійсно, підтверджую, що цього року аномальна посуха на Бессарабії найгірше за останні 20 років. Коли ми в травні зустрічалися, дійсно, це було ще за результатами втрати озими, ми проговорили, що є можливих два шляхи реалізації підтримки. Перший – це отримання поворотної фінансової допомоги з Державного резервного фонду. Але тоді спільно з колегами було зрозуміло, що поворотна – це означає необхідно вернути згідно законодавства в цей же рік. Оскільки сільське господарство має циклічні... А що це за допомогу, яку потрібно повернути? Ми дивимося на те, що нам дозволяє законодавство реалізувати. І ми це прямо і відкрито проговорюємо. Ну, послухайте, коронавірус – це ж для посуха така. Це ж якісь, ну, мабуть, екстремальні речі. Це форс-мажор. Щось я не чув, щоб бельгійський бізнесмен повертав потім свою допомогу. Невже не можна прийняти якусь постанову Кабміну, якийсь підзаконний акт, терміновий, який потрібен прямо зараз? Знову ж, на рівні Кабінету міністрів України можна було терміново прийняти лише поворотну фінансову допомогу. Ми це з колегами проговорили. Тобто дати на якийсь час. Так. Це було неприйнятно, тому що повернути фізично її цього року неможливо. Цикл в аграрному секторі тільки один рік. І вирішили не давати? Ні. Чи як? Тоді, з точки зору, щоб видати безповоротну фінансову допомогу, необхідні відповідні зміни в законодавство. Вони були проговорені з аграрним комітетом. Ми їх ще в червні відразу. Фактично, цей законопроект Верховна Рада фізично змогла підтримати в першому читанні 2 тижні тому, 3295. Ми очікуємо, що його вдасться, сьогодні закінчилось прийняття правок. Тобто ви пообіцяли у травні, чого ще не було, і було тільки 2 тижні тому. Ми тоді відверто проговорили. Ви передбачили майбутнє? Ні, ми тоді відверто проговорили. І в мене є тут відеозаписи, тут я можу правду сказати, що є два шляхи. Поворотна фінансова допомога з резервного фонду, яку можна на рішенням Кабміну через відповідну комісію, і розглянути можливість безповоротної. Давайте почуємо депутатів. Тут же в нас є депутати. Чи дійсно виносились таке питання? Хочу вам заперечити. Значить, це моя рідна область. Я займався дуже детально цим питанням. Я не знаю, чим ви руководствуєтесь, але я прошу прощення, ви говорите неправду. Значить, процедура следуюча. Ситуація в Одеській області чрезвичайна. Є определенна процедура признання ситуації чрезвичайної. Одеська обласна адміністрація, пусть із запозданням, але зробила всі необхідні речі і подала документи в Кабмін з тим, щоб признати цю ситуацію чрезвичайною. Кабмін мав можливість, всі законодавчі можливості, з резервного фонду выделить компенсацию, частичную компенсацию потерь фермерам, учитывая чрезвычайную ситуацию на тех территориях. Там засуха уже 2 года. Я знаком с этим фермером и со многими другими. У них сгорело просто абсолютно все. Это реальная угроза продовольственной безопасности на тех территориях. Потому что вы совершенно правильно спросили. С людьми надо рассчитаться по паям. Рассчитываться нечем. Для пенсионеров, которые живут на селе, и получают мизерную пенсию на уровне минимальной пенсии меньше 1800 гривен, для них это вопрос выживания, эти выплаты на пои. И то, что происходит, это действительно угроза голода. И там колоссальная проблема. Сейчас могу об этом говорить очень много. Люди приезжали в Киев, люди проделали огромную работу, люди готовили документы, им не дали ничего. Я прекрасно понимаю, я прошу прощения, я уже, наверное, не смогу с учетом окончания программы второй раз взять слово. Я хочу 2 слова сказать еще по... В целом, вот мы говорили о разных вещах в этом бюджете и о правительстве в целом. Буквально полминуты, я понимаю прекрасно. Добрый. Значит, это бюджет продолжения полицейского государства при бедных людях. Это бюджет, который не дает развиваться абсолютно ни одной из отраслей нашей экономики. Это бюджет, который раздувает долги совершенно непомерно для нашей страны и загоняет страну в долговую яму. То, что вы сделали с этими фермерами, уважаемый господин заместитель министра, я с уважением отношусь к вам. Я не собираюсь там вешать на вас всех собак, наверное, не с вас одних началось. Но вы не сделали абсолютно ничего для того, чтобы помочь этим людям. У этих людей ситуация безвыходная. И когда президент приезжает в Одессу, ему задают этот вопрос. Он говорит, ну вы знаете, это бизнес, мы будем искать пути. Там есть четкий законодательный путь компенсировать людям частично эти потери. Там есть возможность дать людям возможность купить семенной материал. У них не за что даже купить семенной материал. Уже в сентябрь месяц им надо сеяться. Они 2 года находятся в этом состоянии. Это колоссальная проблема. Там живет 800 тысяч человек на тех территориях. Тарас Высоцкий. Дякую.
Давайте дамо можливість відповісти. Що господарюючим суб'єктам неможливо виділяти з резервного фонду. Українцям можливо, фізособам. Державним неможливо. Ми це проаналізували. В 2006 році була аналогічна ситуація, ми виділяли гроші. Піднімали, в 2008 була виплата, в 2012. Це все були поворотні кошти. Тобто, саме важливе, гроші є. Питання не в тому, що не було грошей допомогти цим людям. Просто не знайшли шлях, яким це можна зробити. Гроші є. Я точно знаю, що вони ще будуть. От зараз я... Короткий комментарий Николаю, моему коллеге. Так, давайте короткий, а потом Николай, знаете ли вы, сколько денег на сегодняшний день находится в резервном фонде, который не задействован? А вот скажите, потери там оценены от 6 до 7 миллиардов гривен. Я хочу тогда сказать, абсолютно правильно Николай говорит, я эту цифру слышал от 6 до 7 миллиардов. Этих денег нету в резервном фонде. Так дайте хотя бы миллиард, вы не дали ничего. Но не вы, я не правительство, я ваш коллега. А вы представляете власть. Мы с вами, как законодатели, можем подать изменения в госбюджет и наполнить резервный фонд. Я вас приглашаю, если на то есть такая инициатива, подать такие изменения. А этого фермера кто-то может запросить? Можно я вам отвечу? То есть вы должны правительству для начала с Николаем дать инструмент для того, чтобы у правительства были эти деньги. Сегодня правительство живет по бюджету, принятым нами с вами, Николай, в зале Верховного Совета. То, о чем мы с вами говорим. Если деньги не забюджетированы, мы с Николаем, допустим, с Володей, с другими коллегами, с Аленой, мы должны подать изменения, наполнить этот резервный фонд. С резервного фонда можно дать физлицам. Сколько сейчас нераспределенный остаток? Сколько сейчас нераспределенный остаток? Менее 2 миллиардов, Николай. То есть на сегодняшний день... Вполне миллиард они могут выделить своим решением. Смотрите, мы могли бы с вами тогда сетовать на то, чтобы они выделили физлицам, пайщикам, с которыми не может рассчитаться ваш знакомый фермер. Пан Александр, вы меня вибачте, но у нас фермер хочет что-то сказать. А ну, выведите нам, пожалуйста. У нас зараз на связку еще один... Аграрій, чи ми ще на зв'язку з паном Дмитром? Будь ласка. Можна мені слово сказати? Поки будемо вважати, откуда, куди, як. Ви розумієте, якщо ми сьогодні не будемо сіяти, якщо ми сьогодні не посіємо, то тогда дальше катастрофа будет только углубляться и только усиляться. Вы там перекидываетесь с резерва в резерв. У нас там 4 миллиарда вы нам выделяете ежегодно, выделяете на сельское хозяйство. Где эти деньги? Кто использует эти деньги? Вы пока придумаете программы. Люди, мы не с пайщиками. Мы людей отправляем в центр занятости. Нам надо сеять. Если мы не посеем, вы сейчас с мая до сих пор только решали один вопрос. Сейчас вы будете еще 3 месяца решать другой. Когда нам сеять? После Нового года. Подумайте, это 800 тысяч минимум людей. Это куча стариков. Куча немощных Дмитро, людей. Дмитро, мы вам дякуємо. Мы вас почули. Насправді... Дуже така, знаєте, правдива емоційна реплика. Мені навіть, ну я не знаю, ну чим тут можна крити. Це просто людина на межі нервового зриву. Я говорив живою, у нього дійсно, у нього просто все варяться. Така ситуація насправді не лише у пана Дмитра. Ми зараз на зв'язку, а в нас є, я точно знаю, Іван Слободяник, голова комітету асоціації фермерів та приватних землевласників України. Пане Іване, добрий вечір. Будь ласка, коротко від вас, малюйте картину. Я є головою Всеукраїнського конгресу фермерів, то трошки не інформація. Перепрошую, Всеукраїнський конгрес. Дивіться, я нещодавно повернувся, власне кажучи, з півдня України, де, власне, з Дмитром Івановичем зустрічався. І те, що я побачив по іншим областям, ви знаєте, ситуація дійсно катастрофічна. І вони зараз дійсно на межі просто колапсу і розпачу. Я охарактеризував би це дуже все просто. Це все є результат, по суті, відсутності аграрної політики в державі. Ну, про що ми можемо говорити, якщо у нас відсутнє міністерство ключової галузі, і тут присутній Тарас Висоцький, який є заступником міністра, а це політична відповідальність, передусім, міністра і прем'єр-міністра, а тут намагаються Тарасом затикати ці питання, на які він, по суті, впливати не може.
Це питання державного масштабу, а Тарас Висоцький не присутній на засіданнях Кабінету міністрів, галузь не представлена. І така ситуація подібна. І в Херсонській області, Іване, давайте чітко, от, що саме треба зробити? От, давайте без оцінок, а от дивіться, ваша думка професійна. Що зараз треба робити, щоб врятувати галузь? По-перше, передбачити фінансування з резервного фонду. Я не знаю, чи подавало Міністерство економіки подання. Треба врятувати вже станом на сьогодні цих фермерів. По-друге, потрібна масштабна програма зрошення. І по-третє, без масового страхування, за яким живе весь світ, нічого не відбудеться. А для цього потрібна компенсація страхового платежу, по якому живе вся Європа. Це набагато дешевше, ніж потім з відром бігати тушити пожар у лісі. Ми вас почули, Іване, дякуємо. Давайте тепер буквально, у нас лишається дуже мало часу. 20 секунд для кожного. Кожен по 20 секунд, будь ласка. Ваш погляд на бюджет 20, на проект бюджету. Дуже коротко, як сказав колега, дійсно реформи мають ціну, але потрібно правильно виставляти пріоритети і жити потрібно по засобах. Я надіюсь, що за ці два місяці, поки ми маємо час, щоб переглянути бюджет, ці дві речі будуть виконані. Будь ласка, далі. Ну, міністр сказав, що це бюджет розвитку. Я можу сказати, що це розвиток схем на митниці, бо там дуже мало закладено надходжень від митниці. Зростання імпорту 10%, а зростання імпортного ПДВ лише 9%. Ну, очевидні речі, да? Дякую. Це бюджет зростання розвитку боргів наших. Ну і, очевидно, розвитку силового блоку. Бюджет зростання силовиків. Почули вас. Будь ласка. Пане Олександре. Я считаю, бюджет хорошей основой для того, чтобы мы с коллегами поработали. А как парламент умеет работать, я хочу анонсировать хоть чуть-чуть позитива в нашем эфире о том, что в ближайшие две недели бюджет Украины, я надеюсь и практически уверен, наполнится суммой в 10,3 миллиарда гривен. Мы с коллегами сумели зарегистрировать законопроект из разных партий и фракций и дать возможность решить многолетний спор между Укрнафтой и НАК «Нафтогазом», благодаря которому на ці гроші. Бюджет Украины получит 10,3 миллиарда гривен. Пане Тарасе. В даному бюджеті вже закладено розвиток зрошення, що є позитивним, що сьогодні озвучували якраз колеги з півдня. Далі рухаємось. Пане Тарасе. Ви знаєте, це сумбурний бюджет, тому що у нас немає програми уряду, вона не затверджена парламентом. І коли немає програми, кожен намагається щось робити, але в цілому виходить ті, хто сильніший, хто кричить сильніше, той і отримує гроші. Силовики, якийсь офіс президента і так далі. Тобто не бюджет, не розвитку. Дякую, пані Альоно. Будь ласка. На жаль, у влади на сьогодні немає стратегії. Міністерства створювали, ліквідовували. Те, що ми зараз почули, це прямий наслідок ліквідації аграрного міністерства і його злиття з Міністерством економіки. Такий самий бюджет. Немає відповіді на питання, як будемо піднімати економіку. А це єдине питання, яке я хочу аграрна чути на сьогодні від уряду. Втратила свій голос на уряді. Так. Будь ласка. Дякую. Це бюджет для влади, а не для государства, не для людей, не для економіки. Ми не будемо його підтримувати. Опозиційна платформа «За життя» вважає, що повинна бути відставка правительства, тому що у правительства навіть немає розуміння, як міняти цю ситуацію к лучшему. Тільки в цьому варіанті з новим правительством можна вести діалог о тому, щоб бюджет мінявся по всім направленням. Обсуждати нічого, він плохий з всіх сторон. Дякую всім гостям нашої студії та дякую кожному, хто приєднався до нашої дискусії, наша онлайн-аудиторія. Ну і на цьому сьогоднішня наша розмова завершується. Вона була подекуди гострою, але, я сподіваюся, цікавою. Ми повернемося в цю студію рівно за тиждень. Це проєкт «Мир і війна». Я Олексій Фадєєв. І Роман Бочкала. Побачимось за тиждень. Тримайтеся. На все добре.